тему, на яку сьогодні хотіла би з вами поговорити, тема стосується творчості. Так? Що таке творчість, якими є основні підходи до творчості, як вона розумілася, як вона висвітлювалася, зокрема, в 19-20 столітті. І мені здається, що, власне, проблему творчості, бачення творчості можна розділити, умовно кажучи, на 4 різні підходи, 4 різні типи. І першим таким міфом про те, чим є творчість, це міф, який датується ще 19 століттям, який можна резюмувати двома словами. Творчість – це самовираження особистості. Так? Ми творимо тією мірою, якою ми говоримо про себе. Так? Тут природа людини бачиться як есенційно здатна до творчості, як така, яка містить у собі здатності творити нове, яка виражає себе. Так? Це такий романтичний міф, який є панівним, можна сказати, магістральним в 19 столітті. Коли ми подивимося на злам 19-20 століття, ми бачимо зміни. Так? Із новою філософією, зокрема, із філософією підозри, яка починає сумніватися, так? В людині, в її мотиваціях і так далі, ми бачимо, що творчість також починає тлумачитися дещо по-іншому. Зокрема, в цьому другому підході до творчості, творчість тлумачиться як, не як самовираження, а як самоподолання. Це можна пов'язати з психоаналізом. Тобто ми творимо тією мірою, якою ми намагаємося перемогти себе. Ми не самовиражаємося в творчості, ми навпаки намагаємося приховати щось, да, або компенсувати щось. Творчість в цьому розумінні має компенсаторний характер. З точки зору цієї концепції, людина всередині себе нічого так есенційно не містить, да, щоб вона могла проєктувати на творчість. Людина натомість є скоріше якоюсь пружиною, да, яка проєктує себе на творчість. Да, пружиною, яка намагається приховати істинний смисл творчого. В такий спосіб, скажімо, психоаналіз тлумачить творчість як зашифрований смисл несвідомого. Да. Тобто ми творимо тією мірою, якою ми тікаємо від себе. Да, тією мірою, яку ми сублімуємо, чи тією мірою, якою ми компенсуємо. От разом з тим існує такий третій підхід до творчості, творчість, де взагалі, як ми бачимо в цих перших двох типах, дуже сильно присутня особистість. Так? Коли ми говоримо про творчість, ми завжди говоримо про творчу особистість, яка стоїть за тим. Без людини немає творчості, так? Без її особистості, без її індивідуальності тощо. Ось в третьому типі творчості, про який я пропоную поговорити сьогодні, якраз особистості немає. Це такий підхід, таке бачення творчості, де особистість усувається. Так? Де взагалі творче тлумачиться як, переважно як ефект, да, як естетика ефекту, да, як, де питання ставиться не те, що хотів сказати автор, що хотів сказати художник, чи який внутрішній зміст, да, чи якими є його якісь особисті проблеми. Натомість ставиться питання, як це зроблено, да, в який спосіб він зміг досягнути такого великого чіткого ефекту саме на глядача, саме на публіку. І останній тип творчості, про який я сьогодні розкажу, це найбільш, можливо, цікавий. Він полягає в тому, що творче тлумачиться тією мірою, якою воно торкається істини. Художник тут, або письменник, або будь-яка творча людина, жодною мірою не виражає там якісь есенційні речі, які є в ньому, жодною мірою не намагається проєктувати себе на матеріал, а натомість він є художником тією мірою, якою він торкається істина. Так? І дуже цікаво прослідкувати, в який спосіб це існує і в мистецтві 19 століття, і в авангарді. Зокрема, в 20 столітті є велика кількість художників, які працюють саме за цим типом. Ми є творцями тією мірою, якою ми бачимо істину. Саме тому мистецтво часто є не міметичним, тобто антиміметичним, тому що мімезис – це фактично є копіювання дійсності. Да? От, власне, істина, вона десь лежить поза світом. І творча людина – це та людина, яка як візіонер, як око, який може бачити щось поза видимістю речей. Ось ці 4 типи творчості, про які я пропоную детальніше поговорити сьогодні. Отже, давайте детальніше розглянемо перший тип творчості, да, творчість як самовираження. І дуже часто сприймається
що художник або письменник виражає якісь також біографічні змісти. Дуже цікава є історія, історія 19 століття, це історія суперечки Сен-Бева і Пруста. Сен-Бев – це відомий французький письменник і також літератор, і також інтелектуал, можна сказати, свого часу, який вважав, що творчість є, по суті, продовженням біографії. Саме в такому дусі були написані його численні книжки, зокрема його «Балаканина по понеділках», де, по суті, це були бесіди з відомими людьми того часу, з письменниками і художниками, з якими він говорив. І на основі, от, власне, біографічного портрету того чи іншого художника або письменника робив висновки про його творчість. Саме в такий спосіб, скажімо, Бодлер в цих його книжках поставав як людина абсолютно нецікава. Сен-Бев помер в 1869 році, а в 1871 році народився Марсель Пруст, який почав писати «В пошуках втраченого часу», 7 томів цієї величезної монументальної книги, яка є квінтесенцією модернізму, саме з суперечки Сен-Беву. Для Пруста було очевидно, що природа мистецтва не має нічого спільного із біографічними обставинами. Відповідно, коли ми читаємо письменника, коли ми читаємо книжки, ми не мусимо задавати собі запитання, в який спосіб вона пов'язана з його біографією, що хотів сказати автор. Пруст думав, що кожен письменник має якесь додаткове небо, да? Якусь додаткову індивідуальність, додаткове «я». І «я» творче абсолютно не співпадає із «я» біографічним. Так? Але так чи інакше, оцей міф про те, що творчість є самовираженням, воно продовжує існувати і у Пруста, тому що для нього оце «я» письменника, саме воно постулює себе в творчості. Дуже цікавим епізодом, також пов'язаним з цим варіантом, з цим баченням того, чим є творчість, є непростий, дуже цікавий шлях Антонина Арто. Вже в 20 столітті Антонин Арто, який взагалі був людиною творчою, був актором, на початку 20-х років він почав писати поезію. І, власне, надіслав цю поезію відомий на той момент часопис, який називався «Новель Руві Францез», для того, щоб її опублікували. Людина, яка очолювала на той момент часопис, Жак Рів'єр, відмовив в публікації. Він написав листа і сказав, що я отримав ваші тексти, але мені здається, що їм бракує формальної досконалості. Арто не задовольнила ця відповідь. Він написав ще одного листа, намагаючись аргументувати, чому він має право говорити. Він як буття, він як страждання, Арто був дуже хворим, починаючи з дитинства, він як ментальний випадок, як він сам себе називав. І що все це набагато переважує якісь формальні недоліки його поезії. Тобто формальні недоліки відходять на другий план, порівняно з тим смислом, з цією автентичною якоюсь поезією, з цим автентичним голосом, який він хотів донести. Він писав, що я є людиною страждання, тому я маю право говорити. І отут ми бачимо, що у 20 столітті, та, оцей міф про те, що творчість – це самовираження, та, це те, що людина хоче комунікувати, це певний голос, та, це певне буття, він також продовжує існувати у 20 столітті, як на прикладі Пруста, так і Антона Арто. Натомість бачимо, що поступово ця концепція творчості як самовираження, та, як певний голос, та, як певне буття, він на поступово втрачає вплив. Отже, ідея про творчість як самовираження поступово втрачає вагу десь на початку ХХ століття. І дуже яскравим виразом цього є власне концепції, які живляться від психоаналізу, від ідеї про те, що творчість – це, по суті, є заміщення. Творчість – це заміщення якоїсь невдоволеності саме біографічної. Творчість є заміщення дитячої гри, як говорив Фройд. І, власне, слідуючи цій концепції, розвиваються оці ідеї, абсолютно інші ідеї про творчість. Яскравим прикладом є творчість французьких сюрреалістів Андре Бретона, Луї Арагона, Філіпа Сопо, які збирають цю групу наприкінці 10-х років ХХ століття. І одним з перших і найцікавіших, можливо, винаходів французького сюрреалізму було так зване автоматичне письмо. Що таке автоматичне письмо? Це письмо надзвичайно швидке.
Воно вперше втілилося в книзі, яка називається «Магнітні поля», яка була видана в 19-му році Андре Бретоном і Філіпом Супо. Власне, книга написана надзвичайно швидко, двома людьми. Ідея полягала в тому, щоб писати так швидко, щоб будь-які естетичні судження, будь-яка раціоналізація, будь-яке намагання контролювати те, що ти робиш, те, що ти пишеш, щоб вони не встигали здійснити. Тобто ідея була про те, щоб письмо стало прямим виходом несвідомого змісту на поверхню. Тобто тут творчість постає як прямий вихід несвідомого, прямий вихід якогось автентичного, який є в людині. Дуже важливим для сюрреалістів був так званий етичний аспект цього всього, тому що для сюрреалістів, і це було абсолютно очевидно від самого початку, творчість – це не була якась здатність окремих людей, вона не мала елітарного характеру. Для сюрреалістів в їхньому баченні того, чим є творчість, будь-яка людина була творчою за визначенням. Люди поділялися не на талановитих і неталановитих, а на репресованих суспільством, тобто цим над'я, яким є суспільство, і на тих, які здатні вийти, да, з цього контролю над'я. Відповідно, власне, тут концепція творчості постає як певне заміщення невдоволеності культурою, скажімо так, да, певне зашифрування оцього внутрішнього, там, скажімо, страждання, яке є в людині. Біографічний смисл є важливим, але це не є пряме самовираження, це є скоріше зашифрування, це скоріше заміщення, іерогліфічне заміщення, як сказав би Фройд, який звертав увагу на іерогліфи, власне, оцього психічного змісту. Тут творчість постає не як самовираження в цьому романтичному міфі, а скоріше як самоподолання. Да? Подолання в собі, у цій інстанції над «я», для того, щоб дати доступ до чогось дуже вітального, несвідомого чи підсвідомого, називайте як завгодно. Фройд писав про те, що поети і письменники мають так зване ендопсихічне знання. Тобто вони містять, тобто в їхніх творах є оце ендопсихічне знання, яке може отримати наука, але завдяки дуже складним операціям. Натомість поети і письменники, тобто люди творчі, а також художники, вони це знання в собі несуть, не знаючи про нього. Вони є медіуми, да, оцього знання, яке є в людині. Отже, третім підходом до творчості, який розглянемо сьогодні, є так званий антиромантичний міф, як я його називаю, міф, тобто концепція, підхід до творчості, який має абсолютно позаособовий характер, неособовий характер. Чому? Тому що цей підхід до творчості звертає увагу понад усе і насамперед на ті ефекти, які створює твір мистецтва. Тут такі речі, як спонтанність, як душевність, як якісь внутрішні біографічні смисли не мають ніякого значення. От, власне, оця концепція мистецтва і творчості починає також формуватися в 19 столітті, от, власне, на зламі романтичної доби. Яскравим прикладом є Едгар По, який, по суті, привносить цю ідею про творчість як ефект у французький контекст. Едгар По, який теоретизує з цього приводу в декількох своїх текстах, зокрема в тексті, який називається «Поетичний принцип» або «Філософія композиції». От «Філософія композиції» – це текст, який він написав з приводу свого власного вірша, який називається «Ворон». Це класичний приклад, це хрестоматійний приклад, де він не просто розказує читачеві, як він його написав, він розказує, як зроблений твір мистецтва. І тут в його аналізі немає жодного місця для таких речей, як автентичність, спонтанність, і душевність або сентименталізм, нічого подібного. Він розказує, чого він хотів досягнути. Да? Він хотів досягнути певного ефекту на читача. Він знав, якого ефекту він хоче досягти, і він абсолютно раціонально розбудував свою композицію для того, щоб досягнути цього ефекту. Тобто він відкрив фактично майстерню творчої людини, в цьому випадку поета, і розказав, як це робиться, як функціонує твір мистецтва. І дуже цікаво, що в цьому творі немає нічого від внутрішнього змісту, тобто немає нічого
що стосується самовираження, да? Немає нічого від його власної біографії. Є лише намагання якомога чіткіше, якомога яскравіше вплинути на публіку, да? На читача. І, власне, оця ідея про те, що мистецтво і творчість – це те, що ґрунтується на ефекті і має працювати на ефект, ця ідея від потім переходить у французький контекст. Її свого часу підхопив дуже швидко Шарль Бодлер, який також вибудовує свою естетику ефекту, яка є абсолютно знеособленою. Да? У віршах Шарля Бодлера немає нічого від особистого, да? Це знеособлена поезія, да? Це поезія, яка працює на те, щоб, можна сказати, вбити читача, да? Але при цьому вона нічого не говорить про те, ким був Шарль Бодлер. От, власне, ця ідея знеособлення, тобто творчості як роботи на ефект і усунення творчої особистості, да? Від цієї сцени, да? Якою є творчість, вона є надзвичайно потужною і в ХХ столітті. Яскравим прикладом є, наприклад, формалісти, які також звертають увагу на те, як зроблено. Питання, які вони ставлять до мистецтва, до твору мистецтва, питання Віктора Шкловського свого часу, мистецтво як прийом. Так? Мистецтво існує для того, щоб оживити, так? Завдяки цьому прийому, завдяки цьому очудненню, остраненню, власне, наше бачення мистецтва. Тут немає нічого, ніякого сентиментального, особистісного змісту. Да? Тут є лише ноу-хау, да? Лише прийом, як робиться для того, щоб був максимальний вплив на публіку. Ще одним важливим прикладом є Томас Еліот, також людина модерністського світогляду. І можна говорити про те, що ця концепція знеособленої творчості, вона важлива в модернізмі, який от Томас Еліот має цю концепцію позаособову концепцію поетичної творчості. Для нього поет – це той, хто ніколи не присутній у вірші, да? Це той, хто виступає, скоріше, каталізатором, да? У хімічному сполуці різних елементів, емоцій, смислів і так далі, але він залишається неприсутнім у творі мистецтва і незміненим. Да? Тобто тут ідея головна про те, що мистецтво і творчість це є скоріше процес, який ґрунтується на ефекті, да? Який ґрунтується на необхідності змінити правила гри в мистецтві, але в цьому випадку особистість, чи біографічна, чи якась така прихована особистість, вона не має жодного впливу і жодного значення. І останній тип творчості, про який поговоримо сьогодні, пов'язаний з тим, що творчість мислиться як пошук істини. Тут художник або письменник, або творець мислиться як людина, яка має здатність бачити істину. Дуже цікаво, що ця ідея, вона також зароджується в 19 столітті, разом із цим візіонерським мистецтвом в живописі, разом із в поезії, якщо ми беремо Артюра Рембо, його концепцію поетичного ясновидіння. Поетом, творцем, художником є той, хто має здатність бачити істину. Ця істина в 19 столітті має надприродній характер. Якщо ми подивимося на розвиток абстрактного живопису на замі 19 і 20 століть, взагалі зародження абстракціонізму, ми побачимо, що ця ідея про те, що мистецтво – це здатність бачити істину світу, а не копіювати його, стає надзвичайно потужною. Перші художники-абстракціоністи, зображаючи дуже незрозумілі якісь геометричні картини, зображали не будь-що, а вони зображали, як вони думали, істинний світ. Світ, який лежить поза межами видимого світу. І оця ідея, як мені видається, вона проходить такою червоною ниткою і далі, тому що коли ми дивимося на кубізм, наприклад, на того ж самого Пікассо, який говорив про те, що художник, ми маємо зображати не те, що ми бачимо, а те, що ми знаємо. Знаємо ми, відповідно, істину. І от завданням художника, завданням творчої людини є саме давати оце бачення істини. Подібні групи були в авангарді достатньо потужними. Однією з цікавих прикладів є група Михайла Матюшина, яка називалася «Зорвєд». Власне, сама назва групи поєднувала тему бачення і знання –
От, і власне оця група вони розробляли концепцію розширеного бачення. Розширеного бачення під розширеним кутом зору. Так? Тобто, на їхню думку, художник повинен був бачити усе навколо, так? Бачити під кутом зору в 360 градусів. Так? Не в 180, як бачить звичайна людина, а також одночасно бачити щось. І цікаво, що власне оце розширене бачення, яке вони розробляли, воно було пов'язане для них із темою розширеної свідомості, як це було в теософії. І пафосом цих абстрактних картин, які виходили в результаті цього, було те, що ці картини дають істинний образ світу. І він є істинним саме тому, що він не є міметичним, він не є схожим на світ, який ми бачимо в повсякденності. Да? Тобто тут живопис постає як спосіб побачити істину світу, як побачити те, чого не бачить звичайне людське око в простих умовах. Отже, як ми бачимо, якщо перший тип творчості, да, підкреслює біографічний зміст, да, підкреслює здатність людини до самовираження в творчості, то другий тип, про який ми говорили, він говорить про компенсаторну природу творчості, про те, що творчість є усе-таки камуфлюванням, да, істинного смислу свого. Третій тип підходів до творчості, який акцентує на формі, так, на ефекті, на естетиці ефекту. І четвертий натомість акцентує на змісті. Так. І от дуже часто цей зміст є таким, що художник або творча людина, або письменник, або поет нібито має можливість у творчості схопити істину світу. Отже, чому питання творчості є важливим, чому питання креативності є важливим? Тому що те, що ми бачимо сьогодні, в сьогоднішньому суспільстві, ми бачимо, що творчість перестає бути якимось орнаментом, перестає бути заняттям обмеженої купки людей. Останнім часом велика кількість досліджень, серед яких, зокрема, дослідження американських вчених, от я процитую, можливо, спираюся на Річарда Флоріда, який пише про те, що сьогодні ми бачимо таку ситуацію, коли креативність стає важливою економічною силою в тому числі. Він говорить про те, що з'являється цілий креативний клас. Можна сперечатися про поняття класу, але в сучасній економіці, зокрема в розвинених країнах, можливо, це не такою мірою вірно для України, але ми також йдемо в тому напрямку, кількість людей, які зайняті у креативному секторі економіки, які вигадують, це можуть бути художники, це можуть бути дизайнери, це можуть бути інженери, це можуть бути також науковці і так далі. Тобто творчі люди, вже статистично їх більше 30%. Тобто це люди, які створюють речі, які ніколи не існували. Тобто що таке креативність? Це створення того, чого не було. Так? І які не лише це створюють, але і отримують, грубо кажучи, зарплату за це. Тобто вони можуть монетизувати це. І от дуже цікаво, що оця нова група людей, вона змінює суспільство, вона змінює взагалі ландшафт, як виглядає суспільство. Ми бачимо, що ці люди поступово змінюють спосіб життя в суспільстві. З новими цінностями, скажімо, да? Змінюється соціальний час. Якщо ми порівняємо сьогоднішню ситуацію із ситуацією, яка була якихось там 50 років назад, ми бачимо, що соціальний час сильно змінився. Да? Якщо раніше переважна більшість людей приходила на роботу о 9 годині, виходили з роботи в 6 годині, то зараз ми бачимо, що оця модель гнучкості, вона стає властива великій кількості людей. Да? Також змінюються цінності. Да? Зараз велика кількість людей працює не для того, щоб там заробити гроші чи навіть підніматися по кар'єрній драбині, але скоріше такі цінності, як цінність самореалізації, да? Як самоствердження, як індивідуальності і так далі, стають головними. Ми бачимо, що така типова кар'єра дуже часто виглядає не як пожиттєва робота на одну ту саму компанію, як це було ще 30 років назад, а як, скоріше, постійна зміна компанії. Да? Тобто людина працює 2-3 роки, потім дуже легко змінює. Чому? Не тому, що її не влаштовує заробітна плата чи ще щось, а тому, що вона хоче розвиватися далі. Оця аргументація, що я хочу самовиразитися, я хочу розвиватися далі, стає дедалі потужнішою в суспільстві. От ми бачимо, що
творчість, та що креативність, яка була от власне якоюсь прерогативою, можливо, прокляттям також, да, якоїсь певної групки людей, художників, письменників і так далі, вона стає власне перетворюється на таку субстанцію суспільства, да, на суспільні цінності, вона впливає на суспільні цінності, так? Вона певною мірою змінює ставлення людей до того, що відбувається навколо. І от зараз велика проблема, яка є в сучасному світі, вона полягає в тому, в який спосіб формувати цих творчих людей, як їх приваблювати, да, креативних людей. Є дуже багато теорій на цю тему. От одна з важливих теорій полягає в тому, що потрібно створювати місця, да, які їх приваблюють, такі places, як в термінах Флорида, які би характеризувалися, по-перше, високим рівнем толерантності, да, толерантності до іншості, до інакшості, до прагнення людей самовиразитися, в тому числі у стилі одягу, стилі життя і так далі. Також важливою є технологія і, звісно, талант. Да? От, власне, щоб приваблювати талановитих людей, потрібно власне, створювати такі місця, які би були до них дружніми. І от ми бачимо, що креативність і творчість знову ж таки, це не просто створення якихось предметів мистецтва, так? Картин, книжок, поезії, там, фільмів. Ні, зараз творчість, креативність перетворюється на суспільну цінність. Ми це бачимо, так? Це відбувається на наших очах. І бачимо, що саме в цьому напрямку йде суспільство, що від економіки індустріальної, так? До постіндустріальної, і зараз рушійною силою стає, власне, не стільки капітал, не стільки ресурси, не стільки якісь інші речі, але, скоріше, здатність людей вигадувати нове, тобто творити, вигадувати те, чого не було. І, власне, такі, за такими людьми майбутнє, за такими спільнотами майбутнє, і, власне, це призводить до необхідності переглянути, чим є творчість. Да? Чим є творчість, як вона формується, які умови, які передумови потрібні для цього. Саме тому ця тема є дуже важливою, як мені видається, і дуже актуальною.